Моторошну картину закривавлених чоловіка та жінку знайшов вранці сусід. Каже, не зміг догукатись і зайшов до хати. Спочатку думав, що сплять в ліжку, а потім, підійшовши ближче, злякався, побачивши мертвими. Вони спали, він їх цей сонник дати. Порубав тим топором. Підозрюваного вбивці поліція затримала через годину після виявлення трупів. Чоловік ще не протрезвів від випитого напередодні. Правоохоронці з'ясували, ввечері в будинку загиблих всі разом розпивали спиртні напої. Чоловіки посварились і власник помешкання вдарив гостя, після чого той пішов, а за деякий час повернувся. Я прийшов, кажу, Коля, Маруся в тебе чи ні? А тобі що треба, Марусі, каже до мене. Я дивився на вас. Треба тобі Марусі, кажу. І він знов до мене. І він пішов до неї. А тут якраз коло нього стояла та сокира. І пішла вона у руки в мене за те, що ти мені там дали. Жителі села Юрківка кажуть, все на ґрунті ревнощів, адже затриманий та вбита колись були співмешканцями. Слухів, що це прирівнували його, але такі роки вже. Вона пенсіонерка, він майже 60 років, то я думаю, що на почві це його сори, п'янство, ревності, так це все вийшло. Сокиру, якою вбив людей, підозрюваний не ховав, а залишив у будинку. В розмові зі слідчими чоловік зізнався, дуже шкода померлої жінки, бо вона була доброю. На теперішній час він розкається в скоєному, повністю визнає свою вину і дає правдиві покази, йде на співпрацю зі слідством. За подвійне вбивство затриманому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».